Цього разу давайте розглянемо рівняння, формули та доведення теореми ділення з остачею. Перш ніж перейти до пояснення теореми ділення з остачею, необхідно пояснити декілька важливих правил. Перше полягає в тому, що многочлени відмінної x позначаються такими символами, як p від x, q від x і так далі. Зокрема, вони виглядають так, як показано праворуч на екрані. По-друге, значення многочлена p від x, якщо замість змінної x підставити 2, позначається як p від 2. Підставляючи 2 і мінус 1 у попередню формулу замість p і q відповідно, отримуємо формулу, показану в правій частині екрана. Спираючись на ці два правила, ми можемо вивести теорему ділення з остачею. Згідно з теоремою ділення з остачею, остача многочлена p від x, поділеного на x відняти альфа, дорівнює p від альфа. Цю теорему показано праворуч на екрані. Давайте потренуємось. Натисніть кнопку паузи і спробуйте самостійно розв'язати вправи. Після того, як завершите, натисніть кнопку відтворення і перевірте, чи ви все правильно розв'язали. Давайте звіримо відповіді. Обчисліть ці вправи за правилами з пунктів 1, 2 та 3. На завершення повторимо пройдений матеріал. Перш ніж перейти до пояснення теореми ділення з остачею, необхідно пояснити декілька важливих правил. Перше полягає в тому, що многочлени відмінної x позначаються такими символами, як p від x, q від x і так далі. Зокрема, вони виглядають так, як показано праворуч на екрані. По-друге, значення многочлена p від x, якщо замість змінної x підставити 2, позначається як p від 2. Підставляючи 2 і мінус 1 у попередню формулу замість p і q відповідно, отримуємо формулу, показану в правій частині екрана. Спираючись на ці два правила, ми можемо вивести теорему ділення з остачею. Згідно з теоремою ділення з остачею, остача многочлена p від x, поділеного на x відняти альфа, дорівнює p від альфа. Цю теорему показано праворуч на екрані. На цьому заняття на сьогодні завершено.